Вітаю! Я Анна Малиш, мені 20 років і я майбутня акторка. Я є студенткою ПНУ Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Навчаюсь на 3-му курсі. ПНУ для мене – це дружня сім'я. Так, дружня сім'я, адже викладачі тебе вислухають, підтримують. Тут ти знаходиш нових друзів, університет виховує в тобі особистість. Тут, окрім освіти, ти навчаєшся комунікувати. Стаєш більш впевненим у своїх власних силах. Особисто мені пощастило потрапити до учасників благодійного фонду «Повір у себе». Тобто я виграла оплату на гуртожиток. З днем народження тебе, мій любий університет.